Михайло повернувся додому сумний. Матусі розповів про надзвичайну подію в шкільній роздягальні. Перед початком останнього уроку, а це була фізкультура, вчителька довго намагалася привернути увагу галасливих учнів. У неї була розбита голова, але вона прийшла к нам, щоб це сказати, а ми нічого не знали і тому все говорили. Два рази вона свиснула, на мене звернула увагу і прижала до стіни, ось так от, ударила один раз. Його мама Наталя написала про подію у соціальній мережі та в батьківському чаті. І тут відкрилися інші неприємні факти. Нам дали під зад з розгону, ну як в народі кажуть, пендюль нам дали. Со всей сили ударила ребенка, мальчика ногою в живот. Такі люди працювати учителями не можуть, без всяких оправдательних моментів. Варто також зазначити, що 7 А одностайний у своєму ставленні до Катерини Євгенівни. Вона приміняла ко мені грубу силу, вона могла взяти за шею і просто виставити з роздівалки. Вона нас обзивала і бувало, що нас навіть била. Вона підійшла ко мені отак і ударила отак. Покажи, куди попала? Ногою? Сюди, ногою попала, а потім ще ударила ладошкою от сюди. Учні ж безсистемно опитані в коридорі під час перерви теж, але вони протилежної думки. З нами вона дуже добра, ну, нам подобається з нею займатися. Вона дуже хороша, положительна, весела. Мені вона подобається. Відноситься до нам добре. Ми займаємося, проводимо там біг, у нас всякі заняття. Нічого не було, так? Таких інцидентів не було, так? Та ні. Ні, не було. От я перший раз услышав, щоб вона кого-то там ударила. Та вона хороша і строга, але вона воспитує. Так що ж трапилося у чоловічій роздягальні? Пані Катерина не заперечує обвинувачень та схиляє голову. Вона розповідає, того дня прибиралася з колегою у підсобці. Музична колонка з полички впала кутом просто на голову вчительці. Після того була у медпункті, там рану обробили. Та й запаморочення тоді пройшло. І от вона, колишня спортсменка, вирішила урок проводити, незважаючи на головний біль і слабкість. Саме про свою травму і хотіла розповісти учням. До того здавалося, що все вже добре. По-видимому, коли шум був в роздівалці, достатньо громкий, сильний, і стан, яке нормалізувалося у мене, воно просто відключилось. Стан ефекту, якого я не могла себе абсолютно ні контролювати, не думать. Я подошла к этому ребенку, взяла за челюсть, вот так вот, и попросила ребенка, дай мне сказать «да». После этого я еще прибавила ему пощечину. Пані Катерина лягає на денний стаціонар зі струсом мозку. Вона, каже, дзвонила батькам, аби вибачитися і пояснити, та їй не відповідали. Інші скарги 7 А пояснює власною суворістю. Вона дуже вимоглива до учнів. Можливо, зауважується декому не до вподоби. Випадок у школі 139 розглядатиме спеціальна комісія. Вона вже почала свою роботу. Алевтина Варава, Андрій Райський, новини 9 каналу.